Запоріжжі рашисти тероризують освітян, які не бажають їм куритися і навчати дітей за російською шкільною програмою. Педагогам погрожують і викрадають. Окупанти мародерствують, грабуючи не лише крамниці, а й фірми, що реалізують сільгосптехніку. Декілька поцуплених агромашин, вартість яких мільйон євро, загарбники вже встигли перегнати до Росії. Втім, там на них, кажуть українські фахівці, чекає неприємна несподіванка. У Мелітополі терористи полонили трьох директорів шкіл. Це сталося по тому, як усі освітяни-посадовці написали заяви на звільнення. Педагоги не скорилися наказам, поставленої загарбниками очільниці міста Данильченко, яка змушувала їх навчати дітей за шкільною програмою країни-агресорки. Окремо хочу поблагодарити руководство школьних і внешкільних заведень. Я знаю, що сьогодні було прийнято сложное, но абсолютно правильное решение, когда все, без исключения директора школ, написали заявление на увольнение в знак протеста, нежелания сотрудничать с оккупантами. Рашисти у тимчасово захоплених містах крадуть усе, на що накинуть оком. Нещодавно окупанти вдерлися до мелітопольської філії компанії, яка продає сільгосптехніку. Звідти вони вивезли сівалку, трактор та два комбайни. Загалом на мільйон євро. Айтівці фірми за допомогою датчиків GPS, що встановлені на машинах, з'ясували, ті вже у Чечні. Вони знаходяться в Чеченській республіці, село Закан-Юрт. И как бы по данным геопозиции, это российское предприятие МТК «Стандарт С». Щоправда, кажуть у компанії, на злодіїв чекає неприємний сюрприз. Украдена техніка на них не працюватиме. На даний момент произведены определенные действия. При дальнейшей эксплуатации техники будут проблемы с ее как бы программным обеспечением. Она находится в розыске в системе John Deere. Она может завестись, но она полный свой функционал не сделает. У Мелітополі та Енергодарі окупанти створюють щось на кшталт правоохоронних органів та козачих загонів. У місті Атомників вже з'явився такий собі начальник місцевого управління міліції на прізвище Селіванов. Чолов'яга кличе до себе на службу зрадників та обіцяє ледь не золоті гори. Почало свою роботу міжрайонне управління міліції в місті Енергодар. Українські правоохоронці звітують, що до колаборантів відкрили кримінальні провадження. Їм загрожує до 10 років в'язниці. Тим часом Генпрокуратура повідомила про підозру ще одному посіпаці рашистів – самозваному очільнику Бердянська Сауленку. За державну зраду йому загрожує довічне ув'язнення. Андрій Поч, Артем Дежанков, програма «Вікна», марафон, єдині новини.